У разі нової агресії Росії США готові посилити військову присутність у Східній Європі. Заява Білого Дому. Зависла дія. Через велику кількість заявок на вакцинальну тисячу застосунок працює з перебоями. Річка замість стадіона. У Парижі презентували концепцію церемонії відкриття Олімпійських ігор 2024. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Івано-Франківщині потяг розчавив автівку. Дві людини загинули. Усе сталося вночі на залізничному переїзді в селі Клузів. Коли на місце приїхали рятувальники, в салоні авто виявили два тіла. Чоловіка і жінку 92-го і 85-го року народження. Відомо, що водій легковика намагався проскочити перед потягом, проігнорувавши сигнал світлофора. Від удару автівку зім'яло, наче консервну банку. Тіла загиблих надзвичайникам довелося вирізати спеціальними інструментами. На Луганщині перекинулася маршрутка з пасажирами. Семеро людей отримали травми. Один загинув. ДТП сталося біля села Оріхове на трасі Чугуєв-Мілове. За попередніми висновками правоохоронців, водій не впорався із кермуванням на слизькій дорозі. Негода залишила без світла майже 250 населених пунктів у 4 областях країни. Найбільше від заметілі потерпає Рівненщина. Тамтешні рятувальники усю ніч визволяли зі снігових заметів автівки. У передмісті у Кочугурах застрягли з десяток ваговозів, які утворили кілометрові затори. Зі снігової опаски довелося витягати шкільний автобус та карету швидкої, яка везла важкохворого пацієнта. Під навалою снігу попадали дерева, розтрощені кілька автівок, минулося без постраждалих. Щоб не було льодового накату, комунальники посипають дороги сіллю. Снігопади синоптики прогнозують ще на кілька днів. На сході країни зранку одне порушення режиму тиші. Поблизу Новолуганського противник обстріляв наших оборонців з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Напередодні незаконні збройні формування двічі атакували українські позиції біля Попасної та Катеринівки. Щоб змусити противника припинити провокації, бійці ООС відкривали вогонь у відповідь. Репортаж із Світлодарської дуги від Ігоря Левенка. В основному стрілецька зброя. Крупнокаліберні кулемети. Зливи куль та опади, змін і снарядів. Таке трапляється тут частіше, ніж на Донбасі змінюється погода. А клімат тут вельми примхливий. Ще вчора в окопах було багнюки по коліна. Погода на Донбасі наразі тішить наших бійців. Чому? А досить глянути під ноги. Липку багнюку, яка заважала бійцям пересуватися в окопах, нині скував морозець. Утім, за таких умов і ризиків для військових з'являється більше. Погода зараз така, що затрудняє передвіження на місці, грязь, і це доволі складно, навіть для той же дерев. Підмерзло тільки сьогодні, тому ну, ми, як говориться, готові к любому розвитку ситуації. Неспокійна передова на Світлодарській дузі. Ворог періодично тривожить українські позиції вогнем. Бувають кулеметні черги, нерідко прилітають гранати. Армійці до того вже звикли. Частіше вночі. Частіше вночі. Більш як темну пору доби, коли темніє, починають там пристрілювати з різних ділянок. До них заїхав якийсь снайпера. І вони стараються виманити, щоб просто ми давали відповідь, щоб висікти звідки. На такі провокації армійці не реагують. Більшість вояки бувалі. Харків'янин Михайло до війни працював торговим менеджером на Донбасі із 2014-го. Він, як і усі бійці, відстежує новини. Знає, що на кордонах скупчилася ворожа армада. Каже, супротивника не слід недооцінювати, але й панікувати не варто. Ми завжди готові вступити в захисту своєї країни і в більш активній фазі. Здесь это морально никак не влияет. Мы, говорится, с девизом ни шагу назад. Ну, це як, настрій позитивний, всі не падне ніхто духом. Та буде кожен метр усіян трупами російських солдат. Армійці переконані, Україна переможе, і чужинців зі своєї землі вони спровадять. Такий момент обов'язково настане. 6-7 годин. Там можливо там дійти до, вже як кажуть, до кордону, захищати вже кордон. Можливо, це може бути більше, можливо, бути менше, по часу я вам точно не скажу. Наприклад, дійсно це можливо. Із Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савроцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер.
США готові посилити військову присутність у Східній Європі, якщо Росія вдасться до нової агресії проти України. На цьому наголосила речниця Білого Дому Джен Псакі. Раніше США анонсували рішучі економічні та інші заходи у разі військової ескалації довкола України. До санкцій також обіцяють приєднатися європейські союзники, країни-члени ЄС. Чи є активний план розгортання американських сил у країнах Східного блоку НАТО, якщо Росія вторгнеться в Україну? У Східній Європі, звичайно, є ряд країн-партнерів НАТО, країни Східного флангу, як ви сказали. І те, що сталося, якщо поглянути назад на 2014 рік, багато з цих країн шукали гарантії, хотіли посилення військової присутності, хотіли додаткових розгортань. І, безумовно, це питання розглядається, якщо Росія вирішить вторгнутися в Україну. Попередження для Путіна. Британський прем'єр-міністр Борис Джонсон під час телефонної розмови пояснив очільнику Кремля, що будь-які дії, які дестабілізують ситуацію, будуть, цитую, стратегічною помилкою із серйозними для Кремля наслідками. Також Джонсон наголосив, зменшити напруження у стосунках із сусідами варто через дипломатію. Насамкінець британський прем'єр укотре підтвердив, об'єднане королівство підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. Євросоюз запровадив санкції проти приватної російської військової компанії «Вагнера». Рішення ухвалили міністри закордонних справ ЄС, які напередодні зустрічались у Брюсселі. Це один із заходів стримування Росії та допомоги Україні. І хоча обмежень через скупчення російських військ біля наших кордонів поки що не запроваджували, до цього в ЄС також готові. Як зауважив верховний представник ЄС із питань безпеки Жозеп Борель, Москва схильна до різних гібридних атак, тому слід розглядати більше ймовірних сценаріїв щодо нападу та готуватися до них. Його позицію підтримали й інші очільники дипломатичних відомств. Такого не було, мабуть, із часів Другої світової. Тому ми повинні бути дуже чіткими і твердими у своїх заявах. Якщо це безпрецедентний напад на країну, яка, так би мовити, демонструє західне спрямування, то відповідь з боку західних країн теж має бути безпрецедентною. Говорити, вести перемовини – це значно краще, аніж стріляти. Думаю, ми повинні чітко заявити, що українську кризу не можна вирішити військовими засобами. Рішення – Мінськ. Але Мінську вже 6 років, і наразі це мертвий формат. Білорусь готова зупинити транзит російського газу до Європи. Це чергові погрози самопроголошеного президента Лукашенка. Таким чином він намагається запобігти новим санкціям Заходу проти офіційного Мінська. До слова, Лукашенко вже не вперше робить схожі заяви. Ними лякав ЄС іще в листопаді у розпал міграційної кризи. Проєкт на 35 мільйонів євро для підтримки імунізації в країнах Східного партнерства запустили в ЄС. Згідно з рішенням, Євросоюз сплачуватиме за доправлення вакцин до держав Східного партнерства, щоб препарати стали доступнішими. Ініціативу розробила Єврокомісія у співпраці з польським урядом. Нагадаю, до країн Східного партнерства належать Вірменія, Азербайджан, Грузія, Молдова й Україна. Майже 7300 українців захворіли на ковід. Минулої доби одужали удвічі більше. 387 пацієнтів померли від ускладнень. Найшвидше вірус поширюється у Києві, на Полтавщині, Черкащині, Донеччині. Саме там зафіксували найбільший добовий приріст нових заражень. Водночас дві області найближчим часом можуть вийти із червоної карантинної зони – Вінницька та Хмельницька. Нині, нагадаю, суворі обмеження діють у 10 регіонах країни. У застосунку Дія спостерігаються перебої. Це через велику кількість людей, які почали подавати заявки на отримання вакцинальної тисячі. За попередніми підрахунками Мінцифри, е-підтримкою скористаються 8 мільйонів громадян. Вони повністю імунізовані, тож мають право отримати гроші. Щоправда, на руки кошти їм не дадуть, а нарахують на віртуальну банківську карту. Інструкція для тих, хто бажає взяти участь у програмі, у сюжеті Карини Вакарєвої. Олександр удруге щепився проти ковіду. У пункт вакцинації його привела історія колеги, яка тяжко перенесла наслідки коронавірусу, лежала більше місяця у лікарні. Стимулювала й обіцяна тисяча від президента. Про неї хлопець почув у соцмережах. І хоч зелений сертифікат у дію ще не підтягнувся, на що витратить гроші, уже знає.
Мені дуже сподобався пункт про кінотеатри, адже я люблю ходити зі своєю дівчиною в кіно і думаю витратити ці гроші саме туди. Реальні гроші вакцинованим українцям нараховуватимуть пізніше, з 19-го через додаток «Дія». Для того, щоб отримати їх, потрібно мати 18 років, бути громадянином України, мати два щеплення проти коронавірусу, завантажити додаток «Дія» на телефон, згенерувати електронний ковід-сертифікат у цьому застосунку та отримати спеціальну картку «Є-підтримка» в одному із банків-партнерів. Такі картки будуть безплатними, жодної комісії за їх використання не зніматимуть. Далі шлях до вакцинальної тисячі простий. Завантажте додаток «Дія» та авторизуйтесь у ньому. Переконайтеся, що в застосунку є зелений ковід-сертифікат. Зайдіть у розділ «Послуги», знайдіть напис «Є-підтримка». Виберіть для виплати карту «Є-підтримка». Натисніть «Отримати допомогу». Вашу заяву надіслано. Очікуйте зарахування грошей від Мінекономіки. Ми спробували піти цим шляхом і надіслати заявку на отримання коштів. Щоправда, цього зробити не вдалося. Система перезавантажена. Очевидно, кількість охочих отримати вакцинну тисячу б'є усі рекорди. У самій Дії збій наразі не коментують, але соцмережі переповнені скаргами на роботу додатку. Ковідні гроші не даватимуть готівкою. Їх можна буде витратити лише на кіно, театр, музей, виставковий центр, книжки або ж купити за них залізничні чи авіаквитки для подорожей Україною. В Офісі президента пояснюють, таке рішення допоможе підтримати бізнес, який найбільше зазнав збитків у карантинний період. Від моменту запиту на отримання грошей виділяють 4 місяці на те, щоб їх витратити. Якщо не встигли, гроші повернуться державі, а рахунок закриє. Карина Вакарєва, В'ячеслав Фролов, телеканал «Інтер». 40% ковід-інфікованих жителів Лондона мають мутацію омікрон. Кількість заражень подвоїться кожні 2-3 дні, заявив міністр охорони здоров'я королівства Саджид Джавід. За його словами, новий вид вірусу поширюється з феноменальною швидкістю. Уперше омікрон зафіксували в Україні 27 листопада. Наразі ним інфіковано понад 1200 британців. Один хворий помер. Перші випадки інфікування омікроном фіксуються і в Центральній Європі. В Угорщині виявили 2 інфікованих. У Черкасах містяни вийшли на акцію протесту проти забудови замкового узвозу. Улітку цьогоріч мерія дозволила звести там житловий комплекс. І це попри те, що узвіз є пам'яткою археології та природи. А 2 будинки, що стоять там, взагалі внесені до реєстру архітектурних пам'яток. Тому продовжить Станіслав Кухарчук. Їх не зупинив ані дощ, ані холод. Близько сотні жителів Черкас вийшли на захист візитівки міста – замкового узвозу. Ще влітку мерія дала дозвіл на зведення тут житлового комплексу з 5 багатоповерхівок. Своєю діяльністю руйнує не лише пам'ятки архітектури, але і археології. І взагалі просто краде Черкаси, у Черкас свою історію. У моїх дітей також. Самі по собі схили узвозу – археологічна пам'ятка доби середньовіччя. А 2 будинки поблизу внесли. Внесені в реєстр нововиявлених архітектурних пам'яток. До травня на цій території була можлива лише рекреаційна забудова. Та черкаські депутати змінили цільове призначення на житлову. Побачивши проєкт, містяни вийшли на акцію протесту. Адже висотки понівечать не тільки рельєф історичних Черкас, а й закриють краєвид з оглядового майданчика Замкової гори. Це про знищення громадського простору, там, де ми проводимо свої заходи, зустрічаємося, де у нас комунікація намагається створювати своє ком'юніті. І зараз це має стати чомусь, чимось житлом майбутнім. Активісти зібрали більше 1000 підписів під електронною петицією проти забудови. Депутати мали б розглянути звернення на сесії, але не вистачило голосів навіть для того, аби внести це в порядок денний. Несподівано підтримав забудову і міський голова. Це будуть соціальні приміщення, це буде житло. Це вже, напевно, його особисте бачення як приватного підприємства. Попри суспільний резонанс, сам забудовник від своїх планів відмовлятися не хоче. Адже в підписантах і коментаторах петиції він бачить потенційних покупців майбутніх квартир.
скажем так, это наша аудитория, это люди, которые будущим нашим покупателям, 1000 человек. Это не маленькое количество, это не маленькое количество. Було б їх 10 тисяч, то це було ще замечательно. Тим часом містяни здаватися не збираються. Після попереджувальної акції люди вирішили шипувати дерева на узвозі, аби забудовникові було складніше їх спиляти. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Неповнолітній водій, який збив 6 людей у Луцьку, нині перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Днями, тікаючи від поліції, він протаранив автівкою натовп пішоходів на зебрі, але не зупинився і поїхав далі. В салоні машини, крім водія, були й його друзі. Під час гонитви вони знімали відео і викладали його до соцмереж. Зупинило автівку лише дерево. Більше про аварію дивіться далі. Аварія сталася на пішохідному переході на проспекті Соборності. Тут жвавий рух. Поряд найбільший у місті супермаркет і ринок. На кадрах відеореєстратора однієї з автівок видно, як зелений легковик на швидкості влітає у натовп людей. Переді мною пролетіла жінка. Ось далі опинилася під машиною я. Ну, я впала. Чесно, мало що я пам'ятаю. На одну ногу прийшовся удар машини, а на другу він просто проїхався. Того крику з дитини, з моєї голови, напевно, не забере ніхто. І ще дуже довго. Це сестра, яку теж збили, в неї переломи ноги і в неї роздріблений лікоть. В аварії постраждало 6 людей, серед них 5-річний хлопчик. У нього травма голови, він у задовільному стані в лікарні, а от його мама у вкрай тяжкому стані. Діагностовано важку черепно-мозкову травму, перелом правої верхньої кінцівки, лівої нижньої кінцівки. Травми вкрай важкі, пацієнтка без свідомості, вона перебуває на апараті ШВЛ. Водієві, який скоїв ДТП, лише 16. У машині з ним було ще 2 друзів. Коли відбулося саме зіткнення, водій і 2 пасажири з автомобіля вибігли. Всі 3 були затримані працівниками патрульної поліції. Всі 3 навчаються на 1-му курсі одного з луцьких училищ. Попередньо з його матір'ю спілкувались поліцейські, але вона перебувала в шоковому стані. Вона не знала про те, що він взяв ключі від автомобіля, який належить його вітчиму, який зараз перебуває за кордоном. Хлопці гасали містом, порушували правила дорожнього руху, тікали від патрульних. Допоки не збили людей і не врізалися в дерево. Тепер за скоєне підліток може втрапити за грати на 8 років. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Луцьк. І природу берегти, і заробляти. Одна з миколаївських шкіл уже 6 років залучає своїх учнів до екологічних ініціатив. Діти не лише сортують сміття, а й здають вторсировину. І заощаджують, і наповнюють бюджет закладу. Що вже змогли придбати на кошти від непотребу, Марина Михайловська розкаже. Це бактерії бакаші, абсолютно натуральні, вони прискорюють і процес компостування та знищують запах. Великий чорний бак уже наполовину заповнений сміттям. Листя та рештки їжі розкладатимуться в ньому протягом 2 місяців, а вже навесні перетворяться на корисні і безпечні добрива. У нас є можливість тепер компостувати сировину разом з дітьми, проводити дослідження, уже це екологічно-біологічні. Як швидко перегниває сировина, як її можна потім використовувати. І будемо доглядати за нашою шкільною ділянкою. Це перший досвід компостування в миколаївських школах. Але адміністрація переконана, буде успішним. По-перше, кажуть, зникне питання, куди дівати відходи з кухні та опали листя. По-друге, на вивезені сміття можна буде заощадити. Економія колосальна за цей процес, тому що якщо ми викликаємо машину, нам 3-4 рази на рік приходиться в машини, що вивозять листя, гілки. А якщо ми будемо компостувати, мінімум на 1 вивіз зменшиться. А сортувати непотреб почали ще 2 роки тому. Для цього встановили спеціальні контейнери, а спецпристроєм пересують вторсировину. На вирочені від її продажу гроші вже купили Wi-Fi роутер та диванчики. Ще й учні отримують подарунки. Сортувати сміття важливо, тому що ми зберігаємо нашу планету. Потім довкілля наше також набагато чистіше. Повітря, яким ми дихаємо, також чистіше, і наше здоров'я від цього також буде
набагато краще. Новенький компостер школа дістала за перемогу в екологічному конкурсі. І такий подарунок, упевнені організатори, зможе розв'язати проблему з відходами. Органічні відходи, вони займають приблизно 30-40% від загальної маси відходів, які кожна людина викидає у свій смітник. Тому, якщо ми будемо дбати в тому числі про органічні відходи, то ми значну частку сміття, яке потрапляє на полігон, зможемо зменшити. Практику компостування місто планує спробувати ще у 5 школах, а надалі долучити до цього також парки та ОСББ. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Киянин із ДЦП Михайло Горбаток став рекордсменом України. Він створив найбільшу експозицію із сірників на 13 тисяч одиниць. І це не єдине досягнення. Чоловік зміг зібрати цілу колекцію із півсотні сірникових виробів. Марина Глущенко усе бачила. Тисячі сірників, літри клею та сотні годин роботи. Михайло власноруч створює унікальні речі. Окрім сірників, використовує природні матеріали – лозу, солому і дерево. Уперше своєї творчі здібності хлопець проявив ще у дитинстві, коли зробив точну копію татового авто. Так як тато його водій, він біля його все время знаходився, біля машини. Він прямо виходив на вулицю і фотографував їх на фотоапарат. І тоді йому захотілося зробити їх. Ну, ми купили підручника по виробах із сірників. Листівки, шкатулки, вантажівки, хатинки і навіть 3D-картини. За останні 10 років Михайло створив понад 50 виробів різної складності. Першою роботою вона і відкрила велику колекцію, була машинка. А вона не їздить? Ні. Їздить. Цілими днями з 8 ранку і до 10 вечора хлопець за роботою. Копітка праця дається нелегко, адже 30 років Михайло живе із страшним діагнозом – ДЦП. Ми родилися, а потім нам уже десь у 3 роки поставили діагноз. От. Ну, ми, звісно, лікувалися все время. І гіпсувалися, і так лікувалися по лікарнях. Оце, ну, слава Богу, хоч він сам себе обслужує і зараз допомагає і нам. Нещодавно Михайло представив свою найскладнішу роботу – українську хатинку з вуликами і криницею на подвір'ї. Наполегливо опрацював майже півроку і став рекордсменом України, зробивши експозицію із 13 тисяч сірників. Нині працює над простішим виробом – тарелем. Каже, якщо маєш справу всього життя, труднощі не лякають. Знаєте, як заходжете до складності, не буде. Ну, буває щось складне, але я впорався. Свої витвори киянин продає онлайн та на виставках, а зароблене витрачає на матеріали для нових, складніших робіт. Марина Глущенко, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Компанія Ілона Маска SpaceX запустила програму з переробкою вуглекислого газу на ракетне паливо. Про це американський підприємець повідомив у своєму твіттері. Проект передбачає очищення атмосфери Землі від надлишку СО2. Також ця технологія має допомогти під час освоєння Марсу, адже атмосфера червоної планети складається переважно з вуглекислого газу. Ілон Маск розраховує, що SpaceX доправить людину на Марс не пізніше 2026 року. У Парижі презентували концепцію церемонії відкриття Олімпійських ігор 2024. Уперше в історії змагань захід відбудеться не на стадіоні. За задумом, спортсмени та делегації пропливуть через місто Сеною на 160 човнах. Глядацькі зони облаштують на берегах уздовж усього 6-кілометрового маршруту. Також там передбачені безкоштовні фан-зони, де відвідувачів розважатимуть голограми на воді, танцюристи на дахах та повітряні шоу. Мерія французької столиці розраховує, що відкриття Олімпіади відвідають 600 тисяч людей. Це безпрецедентно. Уперше церемонія відкриття Олімпіади відбудеться не на стадіоні. Наша мета – заявити світові про амбіції ігор. Ми хочемо скористатися ландшафтом, аби зробити церемонію доступною для сотень тисяч людей, які зможуть потрапити на неї безкоштовно.
У Копенгагені видовищно відзначили День Святої Лусії. Сотні ілюмінованих каяків пропливли міськими каналами. Час від часу вони підходили до берега, і люди в човнах та перехожі на набережні співали різдвяних пісень. За традицією, таким чином човнярі несуть світло у найтемнішу пору року. Вона виникла у 19 столітті у сусідній Швеції і швидко прижилася в Данії. Умови участі в процесії – теплий одяг та яскраве освітлення каноя, щоб уникнути зіткнень. Власники найкраще оформлених човнів отримали пляшку шампанського. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.